Французька весна від сьогодні починається в Україні. Традиційно фестиваль відкривають яскравим театралізованим дійством. Його покажуть увечері на Софійській площі. На генеральній репетиції цієї вистави побувала Анна Філь. Останні переготування перед виставою. Учасники не хвилюються, насолоджуються процесом. Відповідальність неабияка. Шоу триває майже годину. Розгортається і на землі, і в повітрі, на 40-метровій висоті. Ця алюмінієва конструкція кружлятиме над площею. Акробати спускатимуться до глядачів, а потім знову підніматимуться. Уперше до дійства залучили киян. Два десятки волонтерів створюватимуть казкову атмосферу просто в натовпі глядачів. Артисти ще без гриму й костюмів. Найбільше переймаються не висотою, а зовсім не весняною погодою. Зараз на нас по кілька шарів одягу, але в день спектаклю на мені буде лише дві пари колгот, і я трохи боюся замерзнути. Зігріватиме акробатів і глядачів справжнє французьке кохання, яке артисти пронесуть крізь вогонь і воду. Головна ідея полягає в тому, що глядач зможе подорожувати усіма стихіями, набиратися енергії, просто злітати до небес. Садівниця «Мю» і кінематика «Флюїдів» – це свіжа вистава французького театрального колективу «Трансекспрес». Вони відкривають фестиваль «Французька весна в Україні» вже не вперше. Готуються ретельно. Щоб поставити таке шоу, треба років зо три. Починається все з ідеї, зустрічаємося, обговорюємо, потім пишемо музику, майструємо декорації, шиємо костюми, репетируємо. Окрім столиці, фестиваль цього року завітає ще до 8 українських міст. Для шанувальників французької культури організатори підготували концерти, виставки, нічні кінопокази, зустрічі з письменниками і навіть змагання кондитерів. То, що ми хочемо, це показати українцям щось нове, щось інше теж. Ну, ми хочемо, щоб люди узнали більше о сучасній Франції і французьке співробітництво між Україною і Францією. Французької весни немає в жодній іншій країні. В Україні проводять уже в 16-те. Триватиме свято мистецтва, свободи і кохання до 30 квітня. Анна Філь, Сергій Мясоєдов, подробиці телеканал «Інтер».